Здравствуйте. Добрый день. Вы у нас впервые или были уже? Первый. Смотрите, у нас такое пространство, где сидите. Вот, единственное, за что вы у нас платите, это за время. Я сам из Новосибирска, из России, и мне кажется, это очень круто, потому что когда русские сюда приезжают, или когда украинцы с восточной части приезжают, они на самом деле боятся говорить по-русски, потому что думают, что здесь за это бьют или что-то такое. Для мене велика честь працювати міським головою. Я гордий за тих, хто сьогодні в Одесі, Донецьку спілкується українською, хоча це не його рідна мова. Я поважаю львів'ян, які сьогодні спілкуються російською в знак солідарності. Я поважаю всіх людей. Повага! Революція гідності, шановні політики! Я сам україномовний, і от мені не зовсім зручно. От ми з дружиною спілкуємося. Я українською, вона російською. Тобто ми за єднання України, звичайно, однозначно, що потрібно підтримувати тих людей, які говорять іншою мовою. Ми теж согласні, що потрібно уважати всіх людей. І україномовних, і російськоязичних, і всіх остальних, собственно, однаково.